народилась так, що ну, самого муралу ініціаторка, співачка Даша Суворова. Так вийшло, що вона шукала, хто ну, допоможе їй реалізувати її власну ідею до запуску її нового альбому. А я до цього якраз ну, малював свою роботу «Бахмутська сіль» десь місяця два тому і шукав теж стіну, де я зможу реалізувати цю роботу на більшому форматі. І якось так вийшло, що ми співпали нашими ідеями. І цей мурал — наша сумісна концепція. Чому саме Ірпінь для цього муралу? Бо ми провели такі паралелі у цій роботі, як між Ірпінем, який став ну, першим таким форпостом у цій фазі війни, який прийняв на себе великий удар. І Бахмут, Бахмутська сіль, як символ тих міст, місто, яке претерпіває ще більше навіть страждання, і ну, якісь такі паралелі побратимі по важкої долі ці міста.